Ой, ти горонько, ти криміна, я чомусь і не лупаєш. Нема голосу. Ой, ти молоденька, сумну хаточку маєш. Чекай, чекай, ти далі якось. Ой, піду ж бо я вас, таточку, просити, щоби ви прийшли, мої таточку, мене благословити. Що ж я так хрю? Ой, рад би я, синку, рад би я, донько, в тебе на весіллю бути. Желізні двері сирої землі не можуся добути. Желізні двері сирої землі не можуся добути.